До речі, вчора ми спілкувалися з заступником міського голови столиці Володимиром Бондаренком. І якраз він говорив про обережні побоювання стосовно зміни статусу Києва, стосовно зміни кольору карантинної зони. Сьогодні, як бачимо, ситуація міняється достатньо швидко. Незабаром, я думаю, що впродовж цього ж випуску ми знову зможемо з ним поговорити для того, щоб з'ясувати, яких насправді ще хоче повноважень Київ, для того, щоб вирішити ситуацію, яка перспектива із футбольним матчем, із школярами, і в тому числі із анонсованим приїздом вакцини до столиці України. Залишаємося в контексті нашого спілкування. І мені от якраз допомагають колеги. Щиро дякую. Володимир Бондаренко є на зв'язку. А Володимир Бондаренко, заступник міського голови, секретар Київради. Пане Володимире, добрий вечір. Дякую, що знову приєднуєтесь. Я вже сказав, що вчора ми так з вами обережно побоювалися. Сьогодні бачимо термінове звернення міського голови. Чим воно обумовлено, наскільки дійсно серйозна ситуація. І от мер звернувся до уряду з вимогою повернути повноваження містам самостійно встановлювати карантинні обмеження. Чи правильно ми розуміємо, що, приміром, там заборонити футбольний матч на рівні міста не можна, там скасувати транспорт не можна. Що не можна, що би хотілося? Да, доброго дня. На жаль, дійсно, у нас 17 лютого цього року немає повноважень, які б дозволяли нам посилювати карантинні обмеження. Саме стосовно цього сьогодні висловився міністр охорони здоров'я, який закликав, в тому числі Київ, принаймні, посилити карантинні обмеження, аби не потрапити до червоної зони. На жаль, дійсно, 17 лютого, відповідно до урядової постанови, у нас таких повноважень немає. Місто, можливо, б і хотіло посилити деякі карантинні обмеження, наприклад, той же футбольний матч, про який ми говоримо. Разом з тим, ну, для цього нам потрібно купити лотерейний квиток, тобто дати якісь повноваження, щоб ми це могли робити. Станом на сьогодні таких повноважень немає. І, відповідно, як тільки такі повноваження, це можна зробити доволі оперативно, як тільки такі повноваження з'являться взагалі у місцевих органів влади, я думаю, що це врятує більшість регіонів від потрапляння до червоної карантинної зони. Ми сьогодні почули цифру, ну і на рівні Міністерства охорони здоров'я, потім міський голова підтвердив, що ми маємо достатньо високий показник, майже 1000 осіб, 999, і футбольний матч – це одне, а що би ще хотілося би, чи що необхідно було б, на думку місцевої міської влади, зробити, аби, в принципі, якби з цих переліку повноважень все ж таки зреалізувати для, ну, принаймні стабілізації ситуації? Ну, на жаль, ми можемо говорити про декілька таких моментів. Перше, наприклад, ми б хотіли, аби обмеження на відвідування місць масового скупчення людей, вони були на рівні, на сьогодні, там, наприклад, одна людина на 5 квадратних. Ми б хотіли обмежити проведення певних масових заходів, там, понад, наприклад, 20 осіб. Але, на жаль, знову ж таки, говоримо про те, що такі обмеження нами на сьогодні здійснені бути не можуть самостійно. Окрім того, ми говоримо про брак, і міський голова сьогодні про це сказав, що в нас з вами може за кілька днів спостерігатися брак ліжкомісць у комунальних закладах. Станом на сьогодні у нас в комунальних закладах знаходяться понад 3,5 тисячі хворих. Це хворі як на COVID-19, так і з підозрою на COVID-19, так і хворі, які госпіталізовані з так званими нековідними пневмоніями. За останню тільки добу госпіталізовано було практично 600 людей з тих категорій. Відповідно, за такої динаміки, за кілька днів просто у комунальних закладах місць може не лишитись. В той же час, на жаль, обіцянки, які були надані півроку тому стосовно того, що будуть задіяні лікарні Національної академії медичних наук, що будуть задіяні відомчі госпіталі, буде задіяна лікарня Укрзалізниці, це обладнані, я звертаю увагу, що це понад 11 тисяч обладнаних ліжкомісць в лікарнях, в стаціонарних лікарнях, де є кваліфікований медичний персонал. На жаль, ця обіцянка не виконана. Понад півроку ми про це виключно говоримо, але навіть планова або ургентна госпіталізація за профілем цих лікарень, вона також не проводиться. Ну, уявімо собі, на жаль, таку критичну ситуацію, коли на кареті швидкої допомоги до певної лікарні Національної академії медичних наук направляється хворий для планової госпіталізації або ургентної госпіталізації, а там його відмовляються приймати і повертають до
лікарню комунальну. Пане Володимире, це зона відповідальності МОЗу чи безпосередньо Академії наук? Просто, щоб теж кияни розуміли. Дивіться, це відповідальність спільна Міністерства охорони здоров'я і Національної академії медичних наук. І в даному випадку, коли ми говоримо, що обіцянка така була дана на рівні уряду, то Київ, який є найбільшим, мабуть, транзитним вузлом, і ми говоримо про те, що кожного дня ми тут приймаємо тисячі людей з не тільки з Київської області, але й з інших регіонів України. Ми приймаємо іноземців, ми приймаємо громадян, які повертаються до нас з-за кордону, то говорити про те, що місто впорається виключно своїми 100%. Лікарнями, своїми ліжкомісцями, ну це, мабуть, трошки... неправда. Пане Володимире, ми можемо дійсно не втримати це. За результатами нашої вчорашньої з вами розмови, так згадали ми про вакцину, ми бачимо, що сьогодні в засобах масової інформації пішла от історія, везуть вакцину наступного тижня в Київ, Кличко закупив там, заголовки різні. Можете, в принципі, більш докладно, наскільки це можливо, сказати, коли прибуває вакцина і яка саме вакцина, ну хоча б попередні дані, хоча б, чи вона вже зареєстрована в Україні є, чи це буде якась додаткова реєстрація? Дивіться, говорити про це можна, коли ти маєш на руках підписаний контракт. Станом на сьогодні підписаного контракту ще немає, він знаходиться на етапі підписання. Ми маємо розуміти, що жодна з країн світу, на жаль, не готова у промислових обсягах, ну, окрім країни-агресора, передавати вакцину для продажу до інших країн. Тому, звичайно, що домовитися дуже важко про її придбання. І говорити зараз про те, ну, уявімо собі, ми конкуруємо з певними країнами для того, аби отримати цю вакцину для столиці. Тому говорити про це варто, коли буде підписаний контракт. Я сподіваюся, дійсно, що він буде підписаний впродовж тижня, і тоді ми зможемо говорити і про дози, і про назву, і про виробника, і про технічні характеристики. Разом з тим, вакцина – це не панацея. Ми бачимо по тим людям, які вакцинувалися і захворіли, тому що для вироблення імунітету, для різної вакцини потрібно від 20 до 30 днів. Відповідно, коли людина перший раз вакцинувалася, це не означає, що ми почали вже переривати той ланцюжок захворювань, про який говоримо. І відповідно, в даному випадку, паралельно із вакцинацією, паралельно із отриманням вакцини, нам варто, перш за все, зосередитися все ж таки на тому, аби ми не потрапили до червоної карантинної зони. І тут дуже велику, ще раз підкреслю, велику роль відіграє і необхідність додаткових ліжкомісць, і це залежить сьогодні від держави, і необхідність децентралізації повноважень. Я просто нагадаю, що на початку 2020 року Київ був локомотивом тих протиепідемічних обмежень, які врятували тоді столицю від, ну скажімо так, непередбачливих наслідків. І держава, хай це буде комусь дуже образливо, але держава переписувала фактично зі столиці ті протиепідемічні заходи, які тут були введені, той алгоритм дій, який тут був введений. Найкращим зараз випадком є дійсно децентралізація цих повноважень і можливість місцевим органам влади оперативно